Два роки не бачила зоряного неба. Так про своє життя у рідному селищі Залізничне розповідає місцева жителька Наталія Павлін. Від населеного пункту до окупованої території тут 6 кілометрів, тож гатить по селищу ворог постійно. За словами Наталії, тут не залишилося жодної вцілілої будівлі. Жутко, особливо ночі. Я півп'ятого ще закриваю вікнами, я нікуди не виходжу. Я боюся, чесно, жутко. Просто я вже 2 роки зірочок не бачила. Наталія тут мешкає разом із чоловіком. Каже, виїжджати не хоче через тварин, яких прихистили впродовж останніх 2 років. Нині під їх опікою 40 котів та собак. Той без хвоста, той без вуха, той без лапи. Собаки лапу одрубало, там воно бабушки прилетіло, там собаки лапу одрубало. Тут нема за чим труситися, щоб бросити там і це таке. Це все наживне, воно й не потрібне. Діло в тому, що життя саме найдорожче, як мені син сказав. Мама, ми викопаємо землянку, будемо землянки жити. Тільки ви були б живі. Ну куди я їх подіну? Ось теж. Ну це все не мої коти, вони всі чужі. Електропостачання та газу у Залізничному немає. Воду набирають зі скважин. Втім, до таких умов вже пристосувались, каже Наталія. У нас заряджаються воно на даний час лампадочки такі. Вони у нас є, я читаю книжки, в'яжу носки, все в нас робиться. Там ціла акумулятора система. Стоять, сонячна панель, здорова стоїть сусідня. Да. Так що? І світ є, і телефон заряджаємо. Син з невісткою купили усилитель зв'язку нам, 2 акумулятора, по сонечком заряджає. Позвонили і виключили, бо тут не можна зв'язку, ті ж падли, як літають, вони ж всі чують, де, тоді ж туди і уплять. Усі хати навколо розбиті, розповідає Наталія. Ворожа ракета поцілила і в їх літню кухню. Я стирати там мала. Голова заболіла, я пішла в хату, а воно туди ляпнуло. Якби там була, там би сталося. Кому нравиться руський мій род? Що зробили? Можна це таке? Це люди чи хто? Людьми назвати не можна. Ми жили, нікого не трогали. І от так. Наталія зізнається, за час війни змінився не лише побут, а й психологічний стан. Понімаєте, як раніше хотілося там, от треба купити оте. Я прийшла в магазин, я стою і розумію, що мені нічого не потрібно. Я не знаю, що сюди прийшла. Потрібен мир. Потрібен мир. Щоб була сім'я вдома. Крина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. Собаки стопчуть. Знаєте, це вам.